Вітаю від всіх, всю Україну і всіх українців, по-перше, з гарним святом Чистого Четверга, по-друге, з історичним днем. Сьогодні Рада ухвалила законопроект про державну мову. Єдина офіційна держава мова – це українська. І от щойно президент підпише цей законопроект, і він вийде в офіційному виданні Верховної Ради України. Українська мова буде запроваджена практично в усіх сферах діяльності. Українською мовою будуть розмовляти в публічному просторі, в медичній сфері, сфері освіти, державному і комунальному секторах, транспортних закладах харчування, театральних виставах, дубляжі кіно, підписах, маркуванні товарів та послуг. Реклама теж буде українською мовою. На телебаченні, в інтернеті, друкованих ЗМІ. Можна буде видавати іноземними мовами 50% назв друкованих іноземними, але обов'язково 50% українськими. За замовчуванням в інтернеті буде завантажуватись саме українською мовою всі сайти. Ну і все це не поширюється, приміром, на сферу приватного спілкування та релігійних обрядів. Давайте подивимося, як Андрій Парубій, перед тим, власне, як Верховна Рада підтримала цей законопроект, нагадаю, 278 голосів дали за народні депутати, як Андрій Парубій закликав голосувати за цей документ. Дивимось. Сьогодні без перебільшення на усіх нас дивиться Україна, щоб ми об'єднались в цьому залі. Тому що мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців. А потім приходять танки. Сьогодні ми всі повинні об'єднатись. Всі українці в цьому залі. Відставте політичні свої передумови. Об'єднаємо сьогодні і покажемо усій Україні, що в питанні мови ми об'єднуємося. Мова об'єднує. Де мова, там перемога. Сьогодні ми приймемо закон про українську мову. Слава Україні! Перемоги! На ухвалення Верховною Радою законопроекту про єдину державну мову відреагував і президент України. Він звернувся до російськомовних українців і подякував їм за розуміння. Слухаємо. Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити. Робота над законом тривала кілька років. З нього прибрали і каральні інспекції, і структури, які могли тиснути на бізнес. Текст став гармонійним і збалансованим. І я підпишу закон, щойно він надійде мені на підпис. Зауважте, що ухвалення закону ми свідомо винесли за рамки виборчої кампанії, бо насправді він не про вибори. Він про мову, про нашу українську мову. Світлана Кушнір, політичний експерт, гостя нашої першої інформаційної студії. Пані Світлано, вітаю вас. Іва, я вас вітаю і вітаю всю Україну з прийняттям цього надважливого, стратегічного, фундаментального закону, тому що таким чином один з факторів, який роз'єднував країну, майже, можемо сказати, ліквідовано. Ми звикнемо до цього закону, до його положень, до його виконання, як свідомі громадяни. Тому вітаю всіх нас. До речі, ви були сьогодні на акції чи дивилися? Дуже приємна була акція під Верховною Радою. О 9 ранку люди збиралися, були вишиванки, були квіти, були віночки. І от цікаво, допомогла ця акція народним депутатам? Чи, в принципі, попри всі лякалки, консенсус був в стінах Верховної Ради? Я думаю, що ця акція лише заохотила їх долучитися до голосування, а взагалі-то ми бачили епопею розгляду правок до закону, ми бачили, як списи ламалися з цього приводу і зрозуміло, що консолідована позиція вже була напрацьована. І дуже добре, що не сталося того, про що говорили там з іншого там табору противоборствуючого, що цей закон нас роз'єднає, що цей закон не можна приймати, що цей закон є дискримінаційним, що він комусь там наступить на горло. Ми бачимо зараз, що положення стосовно використання у побуті української мови обов'язково там було, були такі правки у деяких депутатів, вони прибрані, тому люди всі можуть спілкуватися тією мовою, якою вони хочуть, але українська мова є обов'язкова, державна, і ми нею маємо спілкуватися всіх інших
офіційних, на офіційних заходах, в офіційних установах. Я дуже вдячна всім депутатам, які за цей закон проголосували, тому що українська мова тепер прийде і в сферу медицини, і в сферу там IT-технологій. Тобто ми почнемо цей процес взаєморозуміння, тобто злагодженого якогось напрямку для розвитку мови, це теж корисно. Тому що мова – це насправді живий організм. Є усталені діалекти, але жива українська мова, вона розвивається. Тому це дуже добре, це надзвичайно позитивно. І те, що сьогодні ви нагадали про цю акцію, це була така вираз української ідентичності, вираз сопричасності, да, суголосності з тими, хто розробляв закон. Тому маємо подякувати і тим, хто вносив правки, і хороші, і не дуже хороші, і позитивні, але ні, тому що завдяки навіть опозиційному баченню цього законопроекту використовувалася та текстова частина, яка фактично є. Зрозуміло, що будемо зараз читати основний текст, коли він буде після внесених цих правок опублікований. Зрозуміло, що, можливо, там будуть, як завжди, у нас є якісь недоречності, але він вже прийнятий і вже є по чому трошки там змінювати, коректувати. І є стратегічний напрямок. Це дуже добре. Пані Світлана, взагалі, як подивитись на те, що от були такі норми, які, скажімо так, дратували і частину населення, так, і були закиди, це ті самі мовні інспектори, це та сама кримінальна, інспекторів, та, які кримінальна мали відповідальність, але провіряти зараз штрафні санкції, які будуть накладені на компанії, чи, можливо, там малий середній бізнес, або на тих же ж там касирів, перукарів і ще що інше. Зрозуміло, що це були такі дратівливі норми. Зрозуміло, що в сучасному світі вони абсолютно архаїчні. Тому дуже дякую всім, хто долучився до того, щоб ці норми не стали нормами закону, а залишилося б нам просто як згадування про те, яким чином ми йшли по шляху прийняття цього законопроекту. От на вашу думку, те, що на 3 роки відтермінували навіть адміністративне покарання, а замість цього фактично по всій Україні буде сітка таких собі мовних центрів, які, кажуть, безкоштовно будуть навчати українській мові тих, хто хоче навчатися. Це і є така м'яка українізація, тобто цей закон не повинен викликати спротиву навіть в тих, скажімо так, хто не надто ратував за нього. Ви знаєте, я хочу сказати, що вперше, я спостерігаю, як наші законотворці, подумавши наперед, яким чином буде впроваджуватися цей закон, пішли по шляху поступового включення суспільства в виконання норм і положень мовного закону. Дуже їм за це дякуємо. Справді, тому що це якраз зняло оце відтермінування адміністративного покарання, якраз і зняло ту напругу, забрало у опонентів їх зброю стосовно того, що зараз розмову українською мовою, чи там не поки що вони всі можуть володіти українською мовою так, як бажано б, базовий якийсь рівень, забрала у цих опонентів зброю, що цей закон стане таким сегрегаційним законом, що він буде принижувати населення, яке спілкується іншими мовами, що це закон супроти тих народностей і тих національних меншин, які на території України проживають. Ні, абсолютно ні, все. Ви прибрали, знаєте, легким порухом руки і голосуванням, і на табло за цю правку там зібрали щось там 12 голосів чи 17 голосів стосовно там введення мовних інспекторів, все, їх нема. Тобто Верховна Рада теж вчиться розмовляти, слухати і дослухатися. Ой, слава Богу, що вчиться, тому що тих помилок, які Верховна Рада за цю каденцію припустилася, вони якраз вороже настроювали суспільство. Спокійно, розмірено, йдемо, читаємо і починаємо виконувати, як свідомі громадяни, всі закони України мають виконуватися нами, а мовний закон тим паче, тому що ми з вами спілкуємося. Я, наприклад, зі Сходу, я не один раз про це вам говорила, але свідомо українською мовою я спілкуюся з 2009 року. Тим не менше, з 2008, 2009, 2010 рік, там, знаєте, це ще роки такі, 10-й особливо, ми на Сході проводили і мовні форуми, і поетичні фестивалі, і історичні конференції, якраз там я вчилася, хоча я закінчила повністю українську
школу у своєму місті, але саме там я би зрозуміла, наскільки мені хочеться розмовляти українською. Я знаю, що і наші глядачі, і моя мама, вона дуже часто мені телефонує і каже, ну знову ж ти русизми використовуєш. Я вибачаюся, буду вчитися, буду чистити свою вимову і мову, для того, щоб вона була красива, милозвучна, але це дуже класно. Ну, чесно, у мене піднесений настрій. Після того, як проголосовано ці 278 голосів, на табло засвітилося. Насправді, піднесений настрій дуже багатьох українців. Це було видно і на акції, і, до речі, в Фейсбуці видно. Мережа показує, насправді, що це справді історичний день і свято для українців. До речі, новообраний ще не глава держави Володимир Зеленський теж, скажімо так, відреагував тренду. Да. Крім того, що він сам нарешті відреагував, напевне, все-таки закиди Тимурєва команда спрацювали, і він нарешті сам почав щось писати. Не факт, що сам, але на своїй сторінці. Але його сторінка стала україномовною. Раніше він був Володимир Зеленський, зараз від сьогодні він Володимир Зеленський. Він дійсно відреагував на мовний законопроект, ну, принаймні, письмово на своїй сторінці. Цитую: «Перед Україною сьогодні стоять серйозні виклики, які ми зможемо подолати лише разом. Російська агресія, повільний економічний розвиток, масова еміграція українців за кордон, тотальна корупція. Тому ми повинні ініціювати та ухвалювати такі закони, такі рішення, які консолідують суспільство. Українська мова – єдина державна мова в Україні. Так було, так є і буде. Щодо цього питання – жодних компромісів. Але після мого вступу на посаду президента буде зроблено ретельний аналіз цього закону, щоб пересвідчитись, що ньому дотримані всі конституційні права та інтереси всіх громадян України. За підсумками аналізу реагуватиму відповідно до конституційних повноважень президента України і в інтересах громадян». Давайте спочатку з'ясуємо, що таке реагуватиму відповідно до конституційних повноважень. Я так розумію, і вочевидь це правда, що цей закон буде відписувати чинний глава держави. Просто правда. Наскільки я пам'ятаю, буквально там 22-го чи 23-го числа. А, ні, мабуть, ще в день, коли відбулися вибори, і чинний глава Петро Порошенко, звертаючись до своїх прихильників у штабі, після оголошення результатів екзит-полу, сказав, що він підпише цей мовний закон. Це для нього, ну, насправді, він тоді, здається, так і сказав, що для нього це питання честі. Тому я думаю, що він встигне підписати. Тим паче, що Андрій Парубій заявив, що він невідкладно надійшле до адміністрації президента текст для того, щоб був цей закон підписаний. Тому я не бачу тут якоїсь ідіосинкразії, що Порошенко не може чи не схоче підписати цей закон. То обов'язково підпише. Стосовно того, що заявив майбутній шостий президент Володимир Зеленський, дуже добре, що його сьогодні сторінка почала вестися українською мовою, тому що не може український президент не спілкуватися державною мовою. То це виключає одне одного. Хоча в побуді ніхто нікому не забороняє. Ще раз підкреслюю, в побуді ви можете спілкуватися тією мовою, яку вважаєте для себе рідною. Хтось російською, хтось гагаузькою, хтось болгарською, хтось грузинською. Будь ласка, але державна мова, українська, спілкуємося ми не в побуді, а там в житті, скажімо, офіційному, лише українською мовою. Це дуже добре. Тому я стосовно того, що буде там проведений аналіз, стосовно того, що там буде якась реакція згідно конституційних повноважень президента, так ніхто ж нікому не забороняє. Будь ласка, я думаю, що управління в апараті президента нового, я маю на увазі юридичне, проведе там дослідження цього закону на предмет відповідності невідповідності Конституції. До речі, якщо є народні депутати, які вважають, що цей закон не є конституційним, будь ласка, звертайтеся, у вас є можливість, звертайтеся, будь ласка, до Конституційного суду, він розгляне вашу колективну заяву стосовно того, чи відповідає він засадам основного закону України і винесе рішення. Хоча я більш певна, що це рішення буде для тих, хто звернеться і буде вважати його неконституційним, негативним. Тому що, наскільки я знаю, наскільки ми бачимо зараз, закон достатньо чітко прописаний і відповідає всім конституційним засадам, які у нас є. Щось мені підказує, що низка народних депутатів таке звернеться до Конституційного суду. Я вже попереджаючи ваше питання, я на нього відповіла. Так, тому що опозиційна платформа «За життя», представники якої є в парламенті, багато внесли правок і якраз весь час відстоювали, тож народний депутат Василь Німченко, відстоювали начебто інтереси російськомовних громадян, але ніхто на російськомовних громадян не наступає тут. Ну, абсолютно. І ви знаєте, на Сході це найбільш чітко видно. Тому що дуже багато людей на Сході, які говорять російською, вони говорять, ну ми ж не русські. У нас
український русський. Да? Тому вони дуже добре розуміють і українську мову, і спілкуються. І це, знаєте, такий один із міфів, що Схід у нас був завжди там супер-супер проросійський. Ні, він був українським, але специфічним українським. Але те, що нас по мовному водорозділу, да, по мовному, мовній приналежності весь час ділили, це правда. І це якраз ворожнеча була, і підігрівається, і буде продовжувати підігріватися з іншої сторони, з нашого північно-східного сусіду. Цей закон якраз стає на сторожі такої інтервенції. Ну і власне, коли цей закон буде впроваджуватися в життя, можливо, вже не можна буде розділити мовою саме суспільство. До речі, щодо Сходу, дуже багато там україномовних сіл, особливо в Луганській області. Якщо зараз поїхати, там люди спілкуються українською. Я вам даже розкажу, чому у нас на Луганщині багато українськомовних сіл, а на Харківщині через одне село, то поряд села російськомовні і україномовні. Хоча, в принципі, весь Схід дуже гарно один одного розуміє, розмовляючи з суржиком. Це не дуже добрий, але діалект місцевий. Ну, нічого, таке буває. Тому що під час Голодомору чорні дошки. І от де село вимерло, туди завозили людей з Росії, з Курської, Брянської, навіть там з Сибіру людей. Ну, там навіть чутно, звідки людей, з якої місцини з Росії переселяли, з Російської Федерації на той час. А там, де хтось ще залишився, не вимерло село під час Голодомору, то там якраз українська мова і залишилася. Вона трошки інакша, в неї є свої діалектичні особливості. Вона теж красива, до речі, не можна сказати, що в Україні ніхто не розуміє українську мову. Якщо східняки їдуть на захід, вони спілкуються українською мовою, дуже один одного східні, західні українці розуміють. Я сподіваюся, що цей закон якраз буде тим однією з цеглин, яка буде цементувати і утримувати країну, і зближувати Схід і Захід. Хоча ми завжди різні, і саме в нашій різності, в нашій різноманітності і є наша сила. Після того, як депутати ухвалили мовний законопроект, вони почали розглядати законопроект про протимінну діяльність, ну а далі перейшли до розгляду законопроекту про тимчасові слідчі комісії. Це якраз пакет тих документів, власне, про які говорилося, що от саме цей парламент за півроку до, скажімо так, до перевиборів повинен ухвалити ті законопроекти, які, скажімо так, не міг ухвалити раніше. На вашу думку, пані Світлано, випадково чи ні, в цей час Верховну Раду замінували? Ой, ви знаєте, швидко замінували. Так, швидко замінували, була така інформація, і навіть не всі інформації встигли відреагувати на це замінування. Як уже хтось там у мережах пошуткував, тільки Савченко прийшла, 2 дні не пройшло, 4 дні не пройшло, а вже з Радою таке коїться. Ну, насправді це не пов'язано з депутатом Савченко. Я думаю, що це, ну там, Я не пов'язую це з мовним законом. У нас дуже багато шутників, які краще б так не шуткували. Тому що це не дуже добре, тим паче в четвер, який є днем голосування. Тепер стосовно того, чи добре, чи погано, що Рада на кінець там каденції дійшли руки, що, можливо, вже, знаєте, закон про мову прийняли, а можливо, зараз візьмуть та ще, знаєте, як говорив очільник Кабміну, зараз як вжаримо, да? То ще й приймуть закон про зняття депутатської недоторканності. Це взагалі було б. Я б їм чесно аплодувала. От цьому скликанню, якщо вони на це підуть, можна буде аплодувати, навіть там закрити очі і пробачити дуже багато речей, які вони наробили не в ту сторону. Але настав той час, особливо він настає, знаєте, коли після 27 травня, коли у нас буде, зараз поки що немає чіткої дати інаугурації нового президента, але коли вона буде визначена, і після 27 травня, коли парламент війде в період 100% імунітету, бо його вже ніхто не зможе розпустити ні під якими підставами, можливо, і настає той зірковий час для цієї каденції, щоб прийняти закони, які вимагало від них суспільство, коли вони заходили в Раду 2014 року. Але у них тоді була то коаліціада, то спікеріада, то прем'єріада, то потім не треба цього робити, то давайте не будемо поспішати, давайте ще подумаємо. Було б дуже добре, тому що вони, частина депутатів прекрасно розуміють, що вони вже не зайдуть в Раду,
зрозуміло. А частина тих, хто хоче в Раду зайти, розуміють, що якраз прийняття цих законопроєктів можуть стати тими факторами, завдяки яким вони знову потраплять і отримують той заветний мандат. Хоча, якщо буде знята депутатська недоторканність, то ще питання, чи захочуть вони заходити в Раду. Тому що поки що вони за цей мандат ховаються, хоча низка народних обранців була позбавлена депутатського імунітету, а в судах розгляди справ ідуть, і це взагалі їм не перешкоджало жити, працювати, приходити, до речі, на робоче місце в Раду, за що й дякуємо. Іноді вони дуже корисні бувають на своїх робочих місцях, ми це бачимо сьогодні по голосуванню. Тому я не бачу якихось таких пересторог, щоб не зняти цю депутатську недоторканність, або, як є пропозиція, обмежити її. В рамках там дипломатичних паспортів, да, там все одно якби якийсь статус народного обранця має бути. Ну, подивимося, чи дійдуть руки, точно так, як чи дійдуть руки до цього законопроекту про тимчасові слідчі комісії, тому що якраз цей законопроект надважливий для того, щоб каденція наступного скликання була ефективна, бо функцію контролю за виконанням прийнятих в цій сесійній залі законів має у Верховної Ради бути. Чому? Тому що ми парламентсько-президентська республіка. І вся повнота влади у нас є в парламенті. Президент у нас є чітко визначені позиції. Він направляючий, зовнішня політика, він головнокомандувач, і він, звичайно, є арбітром і гарантом конституційних прав в Україні для всіх громадян України. Ну і в парламенту тут першочергова задача вирішити, так хочуть вони стати і бути при повноті влади, і мати і контрольні функції, чи ні. Дякую, пані Світлано. Світлана Кушнір, політичний експерт, була гостю цієї частини інформаційно-виборчого марафону. Не перемикайтесь, невеличка рекламна пауза, далі новини. Ну, а потім, до речі, відновимо трансляцію Верховної Ради о 16-й годині. Нагадаю, у них вечірнє засідання, розмінували їх. Ну, і подивимося, що вони ще встигнуть проголосувати до кінця дня. Будьте з нами.